але парові за рогатками. Там собі жила в своєї мами, файна як янгол, груба як кішка, а всі її звали панна Францішка. А тату з панни він різав свині, ліпшого майстра нема донині. А свині тяжко переживали, на ціле місто дурні кричали. Францішки мамця в ринку стояла, що забив тату, з тим торгувала. Сальцесон, шкварки, шпондерки, кішки, купуйте люди в мамці Францішки. А недалеко він їх господи, Жевси фрезієр, бравий молодик. Він купував там щорання кішку, бо кохав тяжко панну Францішку. Підслухав тату сту таємницю, не для фрезієра донька різницька. І хай щодня він купує кішку, та не дістане панну Францішку. Як то коханці бідні дізнались, то з того страшно розхвилювались. І хоч життя їх було від світі, постановили його скінчити. Бідний фрезір залив сльозою, купив секешку і струти зною, а було тої 2 метри кішки, і з'їли разом з панном Францішком. Як тільки з'їли, зараз кочу, жито вся кішко на надходе від тої кішки. Такий кінець був панни Францішки.